Веселі дотепні аніматори, ігри, розваги та конкурси, подорож у світ казки. Благодійну акцію для дітей організували Миколаївський академічний художньо-драматичний російський театр та всеукраїнський благодійний проєкт «Хвиля добра». Подробиці далі у сюжеті. В житті колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру благодійність займає дуже важливе місце. Такі заходи тут відбуваються систематично. Що стосується новогодніх праздників, є замечательна традиція. Ми проводимо благотворительні спектаклі для дітей-сирот, дітей-інвалідів, дітей з малобезпечних сімей, дітей бойців АТО і дітей інших пригодних категорій. Протягом новорічного різдвяного циклу свят увагою колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру було охоплено понад 4 тисячі маленьких жителів регіону. Цього разу акція відбувалася спільно із всеукраїнським благодійним проєктом «Хвиля добра». Ці люди також надають постійну допомогу дитячим будинкам. Завершальним мажорним акордом річної діяльності стало свято у стінах театру. Мы обратились к художественному руководителю Русского театра Николаю Антоновичу. Он, надо сказать, всегда откликается позитивно на какие-то совместно проводимые проекты. И вот сегодня мы проводим вместе с Русским театром такой праздник детский. Загалом було надіслано 450 запрошень. Листи щастя відправили вихованцям дитячих будинків, родинам учасників антитерористичної операції і дітлахам військовослужбовців трьох військових частин, які дислокуються в Миколаєві. Потурбувалися окремо і про родини вимушених переселенців. Для нас очень важно, чтобы этот праздник был общим. Мы не можем и не будем ни при каких обстоятельствах разделять между собой детей, потому что для нас это наши дети. До початку вистави з юними гостями спілкувалися веселі, дотепні аніматори. Хлопчикам та дівчаткам запропонували ігри, конкурси, одним словом розважальну програму. Згодом дітлахів запросили на перегляд казки «Кам'яний цвіток». Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.